Мене так само мої друзі, коли дізналися, що я буду робити інтерв'ю з Роміною, просили спитати вас, і я зараз спитаю. Ви ж після 2014 року їздили до Москви, да? Так, так, я там навчалася. Брали інтерв'ю, так? Так, так. І навчалися навіть? Так, навчалася. І жили там так, деякий час. Скільки, да. Скільки років? Ну, десь 4 роки точно жила. 4 роки жили в Москві? Так. Да. Як жилося в Москві? Спочатку важко. Це ж вже війна була? Так, спочатку важко дуже. А я вам скажу, що в 2014 році, коли почалася війна, я тоді знімалася в проєкті «Холостяк». Ну що, мені тоді було 20 чимось років, якось вітер в голові. Проєкт продовжувався, зрозуміла, що у мене тоді була своя тема «Холостяк». Оце. Потім я вирішила, що треба поїхати до Москви, піти навчатися в школу Костянтина Райкіна. Да, ви в школі Райкіна навчалися? Серйозно? Перепідготовка по актерському мастерству. В нього прямо навчалися? Да, да. Він мені поставив тройку. Я йому сказала: Костянтин Аркадійович, тройку – це вам за обучение человека. Потому что тот, кто так талантливый, он не улучшил свой показатель. А я не талантливая. У меня был говор украинский, и вы ничего не сделали. Тобто ви хотіли в театрі грати? Ні, я хотіла... Райкін, це ж... Я був у театрі. Мені хотілося здобути якісь акторські навички, щоб відчувати себе більш вільно, вміти імпровізувати, навчитися правильно говорити. А в мене було таке, що я стою на уроці, я єдина дівчина була з України. І... Ну, в нього дружина з України, з Харкова. Так. І мені викладачка з техніки речі каже, що ну, давайте, Роміна, ви попробуйте. Ну, у вас, звісно, говор такий. І я бачу, що у людини розчарування ще до того, як я почала щось казати. Така, ну, вам тяжело буде тут, ребята. Я просто розплакалася, вибігла. Я кажу, блін, ну що це, ви ж тут повинні навчати, а не казати. І тут хитять. Да. Таке було. Я вже зараз розумію, що це всі ці імперські замашки. А з Райкіним цікаво було? Райкін, от, до речі, Райкін, як викладач, цікавий, і він дійсно хотів, щоб люди чомусь навчилися. Угу. Тобто він був залучений в процес. Не так, що його школа, і він... До театру «Сатирикон» ви часто ходили? Звичайно. Передивилися весь репертуар? Я на моновиставу його ходила. Угу. Також у нас була можливість, так, він нас запрошував на свої вистави. Ну, «Сатирикон» же потужний театр, правда? Так, так. Але я тоді, там було навчання десь з 9 ранку до 6, і ще потім в театр ходити. Я така була втомлена, що навіть... 4 роки життя в Москві. Ви знімали квартиру? Так, знімала квартиру. Невеличку? Так, звичайно, квартиру з подружкою пополам. Скажіть, були думки залишитися в Москві? Були. Так, да, були думки залишитися в Москві, особливо коли росіяни почали повально йти вже до мене на інтерв'ю. І я, виходить, що була і на цьому ринку, і на тому. І мене вже, от у них є така риса, що вони, коли бачать талант, максимально хочуть подружитися з тобою. І допомогти і використати тебе, так. Да. От є у них таке. Я зараз вже розумію, що вони просто хотіли використати мене і мій ресурс, і українську аудиторію, щоб ось ці свої наративи впровадити. А хто з росіян йшов до вас на інтерв'ю? Ой, хто вас дуже був? Багато хто був. Ну, такі... Чесно, в мене настільки вже цей файл стертий, що треба для того, щоб я назвала, хто в мене був на інтерв'ю, це подивитися взагалі, якщо я зберегла фотки, хто ці люди. Ну, ці інтерв'ю є в Ютубі? Ні, я їх приховала, тому що чому? Я не хочу. Я просто вважаю, що ті люди, які не висказались проти війни, вони взагалі не достойні бути на моєму каналі. Для мене це ці люди вже не існують. Померли. Да.
Скажіть, а для вас було взагалі подивом чи потрясінням те, як переважна більшість видатних діячів російської культури сприйняли повномасштабне вторгнення? Звичайно. Для мене досі подив, чому росіяни вільно розгулюють по Італії і п'ють апероль. Шприц. Да. Чи на Патріках там гуляють. Для мене ці люди взагалі повинні бути заточені ось в районі своєї країни чи в країнах, де їх підтримують. От вони можуть літати куди. У вас людина, яка 4 роки прожила в Москві, яка була ці 4 роки частиною російської культури, є ненависть до росіян сьогодні? У мене не те, що ненависть, в мене холодний розрахунок до них. Це як? Ну, це означає, що я не витрачаю негативні емоції на них. Ось. І якщо ця людина на території України, то це тимчасово живий росіянин, ну, який прийшов зі зброєю. Ті росіяни, треба якось щось робити, щоб вони не мали доступу до цивілізованого світу. А хороші росіяни взагалі є? Раніше я думала, що є. Зараз... Є, але дуже мало. Можна і так сказати. Є, але дуже мало. На жаль, трохи... теж розчарувалася в хороших росіянах, тому що для того, щоб вести боротьбу з політикою, яка в них в країні, з режимом, треба спілкуватися не мовою дипломатії, а мовою сили. А оці, які хороші росіяни, вони такі дуже дипломатичні, дуже щось довго розганяються, і зараз, здається, вже щось... Це на початку повномасштабного вторгнення, що можна було думати, а як, що, коаліція, не коаліція, як будемо устраняти Путіна. Тобто РДК і Легіон Свободи Росії, ну, видно, що вони роблять. А ось ті, які з політичного боку, вони щось ходять, обсуждають, дякую, що допомагають. Але, ну, конкретні дії... А що ви про Путіна думаєте сьогодні? Хочеться, щоб швидше вже його не стало. От і все. Я кажу, от і все. Якось так. Про нього не думаю. Якийсь вже ледь живий чоловік. Таке. Думаю, що це питання... Я б не сказав, що ледь живий. Щось він ще так дихає нормально. Нормально? Ходить, рухається, так. Да. Посміхається. Мені здається, це перебільшення, що він ледь живий. Він ще потвора. Ну, він виглядає не дуже. Да? Да. Та дай Боже, щоб усі в 70 років так виглядали. Да. Це нам хочеться, щоб він не дуже виглядав. Ну, може. Я якось так зайнята нашими хлопцями, що там, де відбувається, щоб підтримати їх, закрити збори, там дружин підтримати, щось зняти, щось змонтувати. Що мені просто немає часу, знаєте, думати ще про росіян. Я сконцентрована на нашій країні. Ксенія Собчак, яка була для вас зразком, що ви про неї зараз думаєте? Це розочарування. Оце опозиціонерка. Типа? Опозиціонерка, так. Да. А от коли треба показати свою опозицію, то ми вже бачимо, яка в неї риторика, яка вона виявилася хитра, ця Ксенія Собчак. Щоб закінчити цю тему Москви, вам часто нарікають на те, що ви жили в Москві, спілкувалися російською мовою, мали друзів там? Чи зараз вже ні? На початку повномасштабного вторгнення дуже нарікали. Дуже часто? Так. І є люди, які, я думаю, досі мені цього не можуть вибачити. Я їх розумію, приймаю їх позицію. А є ті, хто бачить, як я змінилася, як міняюсь, розуміє, що я теж жива людина, яка може помилятися. І, ну так, це моє минуле. І якби його можна було змінити, то ок. Але у нас життя одне, якось не можна все переграти назад. Тому маємо, що маємо, працюємо з тим, що є.
і вижимаємо максимум з цієї ситуації, яка у нас є. От і все. Ви розмовляли російською мовою? Так. В дитинстві, в юності? Так. Ну, в Москві зрозуміло. І навіть на початку вторгнення казали, що треба розмовляти російською мовою. Так. Але згодом перейшли на українську. Чому казали, що треба розмовляти російською, і чому перейшли на українську? Я не люблю, коли на мене тиснуть. На початку повномасштабного вторгнення, як жартує один з моїх друзів, що тобі треба дати нагороду за бойові, тому що тебе пінали і наші, і росіяни. Наші казали, щоб я їхала в Росію, а росіяни казали, що я... В Афганістан, ні? Ні, що я їх зрадила, тому що там працювала. А я не хочу нікуди їхати. Я народилась в Києві, і я хочу тут залишитися зі своєю країною. І я дуже жалкую, що я помилялася. І коли мені казали, що треба вивчити українську мову, то я казала, що я знаю її, оскільки я з першого класу школи вивчала українську мову. Так, ваша українська школа була. Але, на жаль, я її не використовувала в житті. І до мене треба з добром, якщо ти хочеш щось отримати від мене. А коли кажуть «роби, роби, роби»… Шаурму хочете? Ні, дякую. Я люблю. Ну, так? Да. Ви хочете шаурму? Ні, один не буду. Коли казали «давай, давай, переходь, переходь, переходь», то я от, знаєте, як теж мала дитина така, а ви кажете «переходь, а я не буду». Теж така позиція, да? Так, розумію, розумію, так. Да. Замість того, щоб по-дорослому все нормально розказати, що ти на стресі. Ні, я не буду. Я згодом почала спілкуватися більше українською мовою, і зараз я вам розкажу про інсайт, який в мене з'явився нещодавно, коли я була в Великобританії, от буквально декілька днів тому. Я спілкувалася з нашим українським журналістом, який працює на BBC. Доброго дня. Приходіть у гості. От прийду обов'язково, але не зараз. Можу час у гості. Не можу, да. У вас хороший канал. Дякую, дякую. Так. У мене була розмова з журналістом, який вже 20 років працює на телеканалі, на BBC. І він сказав, що йому знадобилося 1,5 роки для того, щоб пояснити британцям, чому українці розмовляють російською мовою. Тому що, увага, на думку іноземців, мова – це виявлення твоєї політичної позиції. І я коли почула… Це не так. Я така, в смислі виявлення політичної позиції. То все. Навіть коли мені хочеться перейти на російську, то я така, стоп, яке виявлення політичної позиції? Позиція у мене одна – за Україну, так що давай. Вам соромно зараз, що ви в побуті спілкувалися до війни російською мовою? Ні, мені не соромно, я і зараз спілкуюся. Моя мама спілкується російською. Просто розумієте, коли ти знаходишся в Україні, то питання в тому, що ти українець, немає. А коли ти за кордоном, то можуть подумати, що і ти з Росії. А я не хочу, щоб думали, що я з Росії. Да, мої знайомі зайшли в аптеку десь за кордоном, і їм сказали, ми росіянам не продаємо геть звідси. Так, тому от саме за кордоном треба спілкуватися українською. І після того, як я дізналася цю інформацію від журналіста, то якщо це виявлення позиції, то сорі.